Мої вітання в ефірі. Програма Багаті та щасливі. Щотижня ми обговорюємо економічні події і новини, що впливають на наше життя. Інвестбанкір, заступник директора компанії Dragon Capital Сергій Фурса, традиційно в студії Радіо НВ. Вітаю вас! Всім привіт. І сьогодні ми говоримо про національний банк і про події довкола нього, що відбувається останнім часом. Це фінансовий регулятор. Скажу одразу, він виконує багато функцій, не просто там друкує гроші, випускає їх і так далі. Але про це згодом в наступних частинах ми про це згадаємо. А приводом для нашої розмови послугувало те, що Рада Нацбанку оголосила догану і висловила недовіру двом заступникам голови Нацбанку Катерині Рожковій та Дмитру Сологубу. Я нагадаю, що ці двоє людей вони єдині, хто залишився працювати в керівництві Нацбанку із команди Екс Голів НБУ Гонтарєвої та Смолія. Сергію, то зрозуміло вам, у чому саме було порушення? Ну не до кінця, насправді. Ну, по-перше, стосовно порушення і ради Нацбанку, вони просто не мають права виносити Догани. Я не знаю, чи на Радіо НВ є такий інструмент, як Догана. Чесно, я думаю, що в сучасному світі у мене відразу якась аналогія з 70-х, да? і з села Губа засудили за те, що він бітл слухає. А Рожкова може там Радіо Свобода ще там прослуховувала, і потім на кухні про це говорила. От реально такі аналогії виникли. Рада Нацбанку не має таких повноважень. Вони з таким же успіхом могли номінувати Єрмака на Оскар за найкращий іноземний фільм, а Зеленському видати Оскар за. Ой, не... Оскар вже Єрмаку видали, вибачте. Ну, можна і туди і сюди, але там номінувати його на Нобелівську премію з медицини, бо асфальт допомагає боротися з коронавірусом, і Це винайдено в Україні. Вони не мають таких повноважень, і це най... найсмішніше в цій історії. Рада НБУ це такі смотрящі від політиків. От е... є незалежний регулятор, який має бути незалежним. І політика якого має не залежати від бажання політики в той чи інший момент часу для того, щоб економіка розвивалася. І так побудовані регулятори у всьому світі. А є Рада Нацбанку. Ну от українські політики бажають там щось там контролювати трошки. Вона надбудова. І вони не мають таких повноважень. Вони там чисто ритуальні послуги якісь не дають. Да? І в законі Нацбанку нічого такого не прописано. А вони мають керуватися законом про національний банк. Тому. За що? Ну, напевно, за комунікацію. Причому реально найсмішніше в цій історії, що вони не комунікували нічого, що не відповідає політикам Національного банку. Бо там почали говорити, що от у нас є One Voice в uh -huh. Щоб наче Національний банк має говорити одне і те саме. Ну, так і вони говорили стосовно політик одне і те саме. Вони жодним чином не сказали щось окремо. За що? Ну, можливо, тому що вони сказали правду, що, наприклад, не буде МВФ цього року. Але отут найсмішніше, що. Регулятор, Національний банк, він має говорити правду. Бо найбільший актив це навіть не дукарський верстат, не там можливості якісь, найбільший актив будь-якого центрального банку це довіра. Довіра всіх людей навколо. Причому ну, економічних суб'єктів переважно. І от якщо ви один раз збрешете, то довіри більше до вас не буде. І саме тому вони мають казати правду. І якщо ми засуджуємо зараз таки, догано, це якесь безглуздя, але засуджуємо членів правління за те, що вони добре роблять свою роботу, ну це якось не комільфо. Ну, сам голова Нацбанку Кирило Шевченко, який також до речі голосував за, і більшість членів ради Нацбанку голосували за Догану. Він сказав, що порушено так політика єдиного голосу, і це могло зашкодити взаєморозумінню регулятора з міжнародними партнерами. А ось якщо ви кажете, що це все нісенітниці, то яка ж реальна причина? В чому в чому вона ну, дивіться? За тиждень до того а... Ну, причин може бути безліч, да? наприклад, пані Рожкову ненавидить пан Коломойський за приватбанк. А наприклад, ось цей голова ради Нацбанку, пан Данілішин, він дуже дуже часто повторює ідеї, які дуже подобаються пану Коломойському. Він там рік тому казав, що дефолт це чудова ідея нормальна. Потім казав, що треба друкувати кошти, це нормальна. Тому тут, по-перше, це приємно Коломойському, те, що відбувається. По-друге, на минулу, за тиждень до цього. Аналітики, які підзвітні сологубу в його вертикалі, написали чудову статтю. На лізі, і де вони обґрунтували по полочкам, розклали, що друкарські верстат це дуже погано для економіки, дуже погана ідея. Бо зараз ми часто чуємо, що давайте запущ, запустимо верстат, бо Америка ж друкує кошти, давайте Україна буде друкувати. І там вони розклали, що це дуже дуже негативно. Можливо, знову ж таки рада НБУ. Це люди, які відстоюють ідею, а давайте надрукуємо кошти і відмовимось від МВФ від цих всіх зовнішнього управління. От вони вони борються з зовнішнім управлінням, як українські олігархи, там всі в ці речі. Може, це стало причиною. Точно що стало там причиною? Привод, ну от ці інтерв'ю. А от причина точна причина. Напевно, це сукупність факторів. Ви ж згадали пана Данилишина, Богдана Данилишина, він голова ради Нацбанку. І саме він один із тих, хто ініціював е, цю цей виговір цю догану. Він е, я нагадаю, він відома людина. Він був міністром економіки в уряді Юлії Тимошенко. І він, до речі, балотувався недавно. Претендував точніше на голову НАН України. І другий Віталій Шапран і це оці пояснення і Віталія Шапрана, в тому числі що там це, це догана, це ще таке. Це квіточки, бо були б в 90-х, то вас би перестріли у під'їзді. Це звучало як погроза. Ну, дивіться, тут два варіанти: або це погроза, або це просто пан Шапран, не людина невеликого розуму. Я і в те і в інше можу повірити. Я не можу стверджувати, що це тільки погроза. Це звучить для мене як погроза. Але знову ж таки, людина, яка не дуже розумна, вона може таке ляпнути. Теоретично, да а потім якось недолуго виправдовуватися. Третього тут точно не дано. Або погроза, або ти не дуже розумна людина. І те і те дуже погано для члена Ради Національного банку. В принципі, те, що було сказано, воно як нам для мене звучить, що от ми працюємо на на, на на таких людей, які б наказали вас вбити в 90-х, а зараз вони наказують нам зробити вам догану. Оце я так чую. Це я не знаю, як це по-іншому можна трактувати. Ну, я кажу знову ж таки, це може от, два варіанти. Обирати, ну нехай сам пан Шапран обирає, що йому подобається більше. Або це погроза, або пану Шапрану потрібно зробити тест на IQ. Чи схоже це на саме політичний тиск, якщо економічних передумов немає для цих Ну як на мене, це саме є політичним тиском. І про це власне ми потім поговоримо. Да, напевно, про заяви наших західних партнерів. Це продовження того самого. Насправді, оцім. Головним яструбом, який здійснив політичний тиск ще е, на пана Смолья, на останній рік на Національбанк, це завжди була рада на Завжди. Вони там представляють зрозуміло не тільки себе, да але постійно вони були провідником цього політичного тиску. Ну і зараз, враз не через раду, це і продовжується. Тому тут нічого нового, просто вони перейшли до такої більш агресивної атаки. Коли я думаю, що вони відчули кров, умовно кажучи, що ну вже треба добити. Там було шість людей, вже залишилося два. Більшість вже не, не в них. Давайте доб'ємо і закриємо І про це казав пан Данілішин постійно останній місяць. Він постійно там писав: от який добрий пан Шевченко, який він це чудово робить. Але от непогано було, щоб звільнити Сологуба і Рашкову. Постійно про це казав. Зараз просто вони переходять до якихось дій. Так, з команди цих реформаторів справді 12 людей звільнені, двоє останні, як то кажуть. Зараз ставимо е, три крапки, продовжимо нашу розмову згодом. Ми в ефірі програма про економіку і фінанси на раді НВ, і ми продовжуємо нашу розмову про Національний банк. Отже. Сама пані Рожкова прокоментувала незадовго після цієї новини, що це перемога минулого над майбутнім, що цензура дісталася і до центрального банку. А що, на вашу думку, виявив цей конфлікт у Національному банку? Ну, нічого нового насправді знову ж таки, це удар насправді по довірі до національного банку суттєвий, тому що, от коли змінили Смолія це був сильний удар. І, і по співпраці з нашими міжнародними партнерами і по довірі бізнес-середовища до національного банку. А потім, два-три місяці, була досить такий правильна комунікація з боку голови національного банку. Він говорив правильні речі, він виходив к інвесторам, постійно говорив правильні речі. І, начебто, начебто, почала повертатися довіра. А тут одним махом просто зруйновано. На все це і ще загнано в мінус суттєво, і оце найбільша проблема. Я думаю, цієї історії. Ну і, звичайно, те, що видавлюють людей, які реформували банківську систему. Ми можемо про це до речі, поговорити про те, що вони зробили, як багато вони зробили. Про те, що завдяки цим людям, в нас зараз криза, а при цьому немає девальвації, і жоден банк не падає, тому що вони все позачи... відчистили в банківській системі. За це їх ненавидять, да, да? саме в наступній частині. А зараз хочу сказати, що миттєво з'явилася реакція міжнародного валютного фонду там посольства США. І так далі, представник МВФ Україні Йоста Люнгман, коментуючи рішення, ну він сказав дуже дипломатично, закликав діяти відповідно до засад управління Нацбанком, коли йдеться про забезпечення відповідальності правління і так далі. Якщо простими словами, то що, що там можна прочитати? Ви там в НБУ всі е, там показилися, ну, перепрошую за нашу Ну, дивіться, слен. Насправді ж, От МВФ він спілкується інтелігентно, дипломатичною мовою. Дуже щоб часом не зрозуміло що да, не да. І на жаль, українське. Українська влада цього не розуміє. На жаль, з українською владою, з поточним призовом, да, потрібно говорити, як, вибачте, якщо хтось нас слухає з будівників, які роблять ремонт, да, от люди знають, да, що просто дуже часто, поки ви не матюгнетесь, поки не почнете розмовляти матом, вас не будуть сприймати серйозно. І от для МВФ, як для будь-якого там інтелігента з Києва, да, матюгати там робітника, який на нього працює, це як принижувати його, да але він сприймається зовсім інше, бо для української влади вони не думають, що МВФ каже щось серйозне, допоки вони дипломатично висловлюються. І це я думаю дуже велика проблема комунікації. Влада тупо не розуміє, що там все всі серйозно налаштовані. Я нагадую, що нову програму співпраці Україна підписала з МВФ цього літа. Вона була стендбай, замінили її на програму розширеного. І ми отримали лише один транш. До кінця року планували два. Тепер перспективи наші дуже сумнівні, я так розумію. так? ну я особисто не вірю в те, що ми отримаємо транш цього року. Якщо ймовірність, якась залишається, вона просто зараз мізерна. І чим далі такі події відбуваються, тим менше ця ймовірність. Добре, крім цього, ще які наслідки можуть бути? Здавалось би, ну там пересічний українець думає, ну, ну і що? Ну Рожкова, ну, ну Смолій, Ну Сологуб. А які наслідки будуть? Ну дивіться, це люди, в тому числі вони опозиція для запуску друкарського верстату. Якщо вони підуть, є набагато більша ймовірність, що друкарський верстат буде запущений. А це вже українці відчувають завжди. Да, коли, до, до речі, дуже давно, навіть Азаров, гроблячи українську економіку в 12 13 роках, що ми, насправді от люди звинувачують, наприклад, там, кого завгодно, там, в тому, що банки падали, але воно ж було за фундамент заложено в 12 13 роках. Але навіть він не дозволяв собі запускати друкарський верстат. Бо, напевно, пам'ять 90-х була була. Да? А зараз, напевно, хтось почав підзабувати, що там трапляється, коли ти просто друкуєш гривню. Так, тут зупинимося на пару секунд детальніше, що що значить друкарський верстат і конкретно наслідки? О, так, да, чудово. Насправді, да. <реш> тому що дуже часто, коли використовуєш фразу Друкарський верстат, люди кажуть, о, да, я бачив нову гривню, новий купюр. Так, да, це значить, що будуть красиві якісь там да. фоточки. От, от неправда, давайте люди. Якщо ви бачите нові купюри, це не означає, що запустили друкарський. От взагалі не означає, да. Це просто технічна річ по оновленню. Купюр. Будь-який запуск верстата в сучасному світі це віртуальна штука. Просто в економіку віртуально вкидується дуже багато віртуальної гривні. Але вона досить швидко матеріалізується, але запуск друкарського верстата це чисто віртуальна тема. Як вони зараз, навіщо воно їм запускати, бо шалений дефіцит бюджету, який нема чим профінансувати. І частково вони скоротять, звісно, це просто не профінансують. А частково можна запустити це через держбанки, які будуть отримувати гривню в національну банку, віртуальну гривню, за цю віртуальну гривню купляти віртуальні ОВДП, державні цінні папери, і давати таким чином гроші уряду. А уряд же буде їх витрачати. І от на момент витрачання уряду ці гроші йдуть в економіку і спричиняють всі ці, ці негативні наслідки. Але знову ж таки, якщо ви бачите новеньку, там, 200 гривневу купюру, навіть якщо тисячну, це ніколи не означає, що хтось там запустив друкарський верстат. От, будь ласка, от, давайте ми це запам'ятаємо, тому що дуже багато є ідей з цього приводу, а вони не коректні. А в чому саме протидія цієї команди старої реформаторської, так скажемо, у Протистоянні цих цьому друкарському. Ну, по-перше, вони постійно кажуть, що це погана ідея. А по-друге, вони... дивіться, запускати верстат можна, не заявляючи, що ви запустили верстат. Там в Національному банку є дуже багато регуляцій. Ви там одну, там десь постанову номер 10590 да, заміните Чи приберете і, і виявиться, що це можна вже робити? А якщо ви не в системі, ви можете просто навіть цього не побачити. Тому вони, як інородне, тіло, вибачте, за мою французьку, в, в, в системі управління банком. І вони несуть там іншу попередню корпоративну культуру, корпоративну культуру людей, які прийшли і налагодили те, що відбувається в Національному банку. Звісно, вони не святі, але от вони відрізняються цінностно. І в цьому, тому вони незручні, тому їх намагаються позбутися. Плюс реально просто ненависть Коломойського. Ще хочу навести цитату Андерс Аслунг. Це відомий американський економіст, старший науковий співробітник Atlantic Council. Він сказав, що незважаючи на те, що Володимир Зеленський президент декларує європейським партнерам відданість реформам, події в Україні свідчать зовсім про зворотнє, що він продовжує систематично звільняти реформаторів із ключових посад і замінювати їх діячами з дискредитованого політично минулого України. Це була цитата, що скажете. Ну, важко сперечатися з паном Масу. Ну, давай, от хто у нас от, е, зайшов в Раду Незбанку останнім часом? Пан Горбаль. Uh -huh. От що ми знаємо про пана Горбаля? По-перше, він був депутатом в партії регіонів. Ну, Зеленському це, звісно, байдуже. Да? В нього нема алергії на колишніх регіоналів. Але ну це вже неприємненько. Але потім ми згадаємо з вами, що пан Горбаль був власником Укргазбанку, який був, ну, став раптом неплатоспроможне. І це перший націоналізований банк. Ще в 2008-му, я навіть забув, в якому році. І тоді ми з вами, платники податків, на те, щоб врятувати банк, який колись належав пану Горбалю до цього, витратили мільярд доларів. Тобто, на, на даний момент, якщо б пан Горбаль забажав війти в менеджмент будь-якого банку в Україні, я не думаю, щоб Національний банк дозволив би йому цьому. Бо вони б сказали, чувак, в тебе репутація трошки не то. Да, бо в ти от, Укргазбанк. Ця історія. А зараз ця людина призначається в Раду Національного банку. Який це сигнал взагалі дає всім? да Ну не дуже позитивний. І таких сигналів дуже-дуже дуже багато. І це кадрова криза називається у нашої е, ну, да, влади. Бо, бо якщо ти призначаєш таких людей, то в тебе вийде криза, і спричинять цю кризу ці кадри. Так робимо паузу, повернемося згодом. Багаті та щасливі в ефірі Радіоінвесторгій Фурса «Інвестбанкір» в студії. Говоримо про фінансовий регулятор, про скандал, який утворився довкола важливих, скажімо так, персон Нацбанку, з головних спікерів, регулятора. І продовжуємо сьогодні, продовжуємо зараз саме про здобутки команди. Е, Гонтарєво і смолія, це я нагадаю, перша е, люди, які стали якраз після революції, після важливих змін до управління національним банком, і ось запитання в тому, що е, від того, як керують Нацбанком, е, багато в чому залежить його політика, стан економіки, загалом там довіра міжнародних кредиторів. А на вашу думку, була ефективною діяльністю, чи можна точніше назвати ефективною діяльністю те, що було в Нацбанку протягом останніх шести років? Так, і це навіть не моя думка, це думка всіх наших міжодних партнерів і всіх міжнародних інвесторів. Національний банк і та реформа вона ставиться як приклад. І це найповажніші люди, які робили реформи серед усіх. От в Україні гонтарів не люблять. За що? За те, що вона прийшла і стався банкопад. А тут куметно, тому що гроші були вкрадені до Гонтарів. Вона просто прийшла і сказала, там нічого нема. Давайте нарешті почнемо регулювати банківську систему і перестанемо просто давати гроші цим банкам, які їх виводять. Вони це почали, вони це сказали, і вони почали розчищати авгій виставні. А за це почали навідати Да? Причому ж дуже кумедно. Є, наприклад, банки, там, які виведені з ринку, вони належать олігархам. Ці банки давали кредити з власникам, власне, тим угу. самим олігархам. І зараз ті олігархи приводять пікети під національні банки і кажуть: ви винні в тому, що наш чудовий банк перестав працювати. А те, що там було пусто, да, що вони вивели всі кошти, і винен це не Національний банк. Національний банк, той який, як маленький хлопець, який перший сказав, Король Голий. І так це було боляче, але ну а який вибір? Єдине, що можливо, це очищати банківську систему. І, звісно, за це вас любити не будуть. Насправді таку саму роботу провели в тур в Туреччині в 2000 році. Там також була жінка, до речі, голова Центрального банку Туреччини, Вона зачистила турецькі банки, бо вони так само виводили гроші і так само не працювали, як нормальні банки. І після цього їх зненавиділи, вона вимушена була поїхати там працювати в МВФ. Тобто вона знищила практично половину ринку банківського? Дивіться, ніхто так? не знищив. Ну тобто вона вивела да. з ринка вивела. банки, які вже були зомбі. Вони не uh -huh. працювали як банки, вони не могли працювати. Їм всім сказали до всіх, одна і та сама історія була. Всім сказали: дивіться, от у вас пус пуст да і що чому банкам це можна казати? Якщо ви продаєте шаурму, і у вас кіоск. Ви працюєте, ви вклали ці гроші, ви продаєте шаурму. Все ваші гроші. Єдине, хто до вас може приходити, це якщо ви е, цю шаурму з собачок робите, і люди травляться. А банки працюють з чужими грошима. Банки беруть гроші в депоз на депозити, чужі гроші і віддають їх в кредит. Угу. І якщо а, а оці гроші чужі, да? і тому банки мають регулюватися. І коли вони забрали всі гроші депозитчиків і роздали їх самі собі, і вивели їх з країни. Ну, тому їх треба було притягти, бо власне вони вкрали ці гроші і тому банки прикривалися. Інше питання чому ніхто не сидить? Але це питання вже, на жаль, не до Національного банку. Вони приносили, знаєте, як в Україні працюють національний банк зробив там, сказав: Отам, там винесли СБУ на тобі СБУ, о, чудово, і пошли заробляти кошти до цих корисних власних. Ну воно так працює в Україні. І зараз дуже часто ми чуємо, коли там певні посіпаки Коломойського волають: дивіться, фонд гарантування вкладів знов продав активи за 5% вартості. І здається, чорт, нас дурять, вони беруть якісь активи і кидають нас. Да? Але в чому тут соль? Що ці активи продаються на відкритому аукціоні з конкурсом. Тобто, якщо б воно щось коштувало, туди прийшли і купили, б по справжній ринковій вартості. Але ринкова вартість виявляється 5% від номіналу. Чому? Бо ці активи нічого не коштували, а саме цими активами, які нічого не коштували, наповнювали активи тих банків, які були виведені. Тобто там було пусто, вони малювали, що там щось є багато. А зараз, коли ви, коли це багато продаєте, виявляється, що за них платять там 1-2 від вартості. І це не тому, що зараз хтось кого дурить, бо зараз є прозора аукціонна прозора. Це означає, що там тоді дурили. І от вони просто прийшли і розчистили цю всю історію. Ну, і звісно, їх за це почали ненавидіти. Ну, да, вже зрозуміло, що Валерія Гонтарєва увійде в історію за своє очищення банківської системи. Як сказав мій один знайомий, він, в принципі, не має особливо ніякого відношення до фінансів, але е, за, якось, за погані реформи будинок не палять. Ну, значить, вони були хороші. Ну так, бо насправді, коли ви щось робите, ви... в Україні дуже часто реформи роблять методом компромісу з корупціонерами. Uh -huh. Не можна боротися з корупціонерами, йдучи на компроміс з корупціонерами. На жаль, це метод зараз присутній, коли пан Зеленський збирає головних лікарів, і давайте, каже, давайте робити медичну реформу. Ті люди, яким не вигідна будь-яка реформа, те саме за світою, з освітою, з будь-яким збираються там СБУшники, кажуть, ні, не треба робити реформу СБУ. От Гонтарева робила по-іншому, да? вона вичищала це все. І звісно, після того тебе ненавидять. Добре, після Гонтарєвої цю політику підтримав, Яків, Смолій, правильно я розумію, які досягнення цієї післяреволюційної команди загалом. Ну, дивіться, насправді там вже знижені інфляції. Треба, тому що пану Смалюю пощастило. Він прийшов, коли вся брудна робота була виконана. Угу. Оця важка робота. Е, та робота, яку не, яка не подобається людям, що за що ненавиділи смолія за укріплення гривні і за власну низьку інфляцію, тому що вони почали, почали боротися з інфляцією. Що... Кому не вигідна укріплена гривня а, олігархам? Ага. Вони жалілися постійно, що вони втратили купу коштів через це, тому що олігархи в Україні звикли жити девальваційною рентою спостійно падаючи гривнею. Раптом Національний банк став боротися з інфляцією і виявили, що гривня не завжди падає, і при адекватній політиці в країну заходить так багато доларів, як в 2019 році, що гривня навіть може укріпитися. І за це звільнили Смолія. Тому що ну, не сподобалось олігархам, які зазвичай от просто просту річ роблять. Да? Беруть сировину, продають за кордон, і дешеву робочу силу експлуатують. А тут у вас. Гривня укріплюється, ще й дешева робоча сила стає більш дорогою. Нікому це не сподобалось. Але це робота, от, як вас мліяє команда останніх років, коли вони довели до ситуації, коли зараз у нас інфляція 2,3% Річна це найнижча інфляція за дуже, -дуже багато років. <говори> Оце на я думаю найбільше досягне. Ну і в тому, що насправді частково це гонтрєва робота, частково вже останньої команди. Що зараз криза, банки стабільні, регуляція залишається, ніхто нікуди не падає, ніхто нікуди не тікає, гроші не виводяться. Бо що ж було з 2014 році. А ці дірки, через які виводилися кошти, вони ж призводили до того, що можна вивезти. А якщо можна вивезти, починають продавати мільярди гривень, купувати мільярди доларів і виводити їх. А якщо це робиться, це вже тисне на гривню. Оці всі помики закрили. Ніхто не може виводити і це сприяє стабільності гривні, також під час кризи, під час світової фінансової кризи. Оце досягнення, але просто насправді там продовжилась політика, яка була до цього. Пан Смолій, головна його роль була продовжити політику, яка була, і він, власне, це робив. І спробуємо пояснити зараз, ще такий момент, але дуже швидко. Відпустили вільне плавання курс, він став гнучким, плаваючим і так далі. І зараз хочеться всі, і всі це роблять, згадати Януковича і курс 8, який потім стрибнув там, ну як, як, як сказати, що це Дивіться, було? Дивіться, всі уявляємо пружину, да, яку стискають. Угу. Uh -huh. Що в, рано чи пізно відбудеться? Чим більше ви сискаєте, тим сильніше вона вистрелить потім. От курс це, це як температура. Ви можете реально бачити температуру в вашій економіці, і вона так змінюється, да, відповідно, лікуватися чи не лікуватися. А якщо ви суєте в ящичок з льодом, термометр, і кажете, в мене 36,6, в мене все за то рано чи пізно виявиться, що у вас запалення легенів. Яке ви не лікували, тому що вас 366 за От, плаваючий курс, робить економіку більш гнучкою і адаптивною, і робить не, не такою ймовірною будь-яке різке падіння курсу, від якого ми сильно страждаємо. Так зараз як ніколи актуально 36.6, нам президент завжди бажає не тривала пауза, і дочекайтеся продовження. Вітаю в ефірі Радіо НВ, Фінальна частина програми про економіку і фінанси, де ми пояснюємо, що означають ті чи інші економічні явища, процеси, як вони впливають на життя наше щоденне. Ми вже обговорили в попередніх частинах наслідки подій, що відбувається в Нацбанку і довкола нього. А тепер, як то кажуть, матчастина, з'ясуємо, навіщо нам взагалі той центробанк, які його функції, як він працює. Ну, дивіться, от до речі, як він працює. Він, це ж було частиною реформи Національного банку, і він колегіальний орган. Uh -huh. І фактично у голови є такий самий голос, як у будь-якого Да? умовно кажучи, члена правління. І вони приймають рішення більшістю. І лише якщо там три на три, то тут у голова має там плюс один. Лише якщо рівність голосів. Тому Національний банк це колегіальний орган, який, власне, покликаний. Головне завдання це таргетування інфляції. Знову ж таки, це прописано. Пояснюємо, що таке таргетування. Да, таргету... Давайте для бу економісти всього світу прийшли до загального консенсусу, що низька інфляція потрібна для розвитку економіки. Дефляція, тобто коли ціни падають, це погано для економіки. І коли ціни стрімко зростають, це погано для економіки. Нам треба середнє. Да, треба середнє в світі це 2%, в Україні там трошки інше, там 4%. І завдання Національного банку так організовувати рух коштів, да, там, роботу з національною валютою, роботу там, з імітування коштів, всю свою регуляцію банківської сфери, для того, щоб ця інфляція була на такому незначному рівні. Чому? Бо саме це забезпечує стійке економічне зростання. Стіке. Бо можна зростати один рік 10, потім падати 8, а потім опять 8, а потім 10, і ви залишаєтесь на місці. Вам потрібна постійно низька інфляція з постійним економічним зростанням. Китай, наприклад, за останні 20 років саме так і зростає, постійно низька інфляція. Чому це ще важливо? От Коли роблять опитування українського бізнесу, наприклад, що для них індикатор кризи? Зростання цін. Угу. Вони так, чик-маячок загорівся. Що відбувається, коли у бізнесу загоряється цей маячок, ціни починають зростати. Бізнес лякається. Що робить бізнес, який лякається, перестає інвестувати. Якщо в бізнес перестає інвестувати, це саме по собі спричиняє кризу. Бо будь-яке економічне зростання, воно базується на постійному інвестуванні. Саме тому так важливо, щоб центральний банк, як такий величезний регулятор з купою повноважень по регуляції цього фінансового сектору, Таргетував, вибачте, за мою, мою французьку саме інфляцію, не курс. Бо якщо ви стримуєте курс, ви завжди отримаєте якусь наслідки Тому центральні банки зараз головні хлопці в світі. Угу. От в економіці немає більш важливого гравця зараз ніж центральні банки в будь-якій економіці, саме тому так прискіпливо ставляться і до політичного тиску на національний банк наші міжнародні партнери, не тому, що їм подобається чи не подобається там пан Шевченка, чи пан Смолі, чи пані Гонтере. Ні, тому що вони розуміють, що ц... якщо ц... політика центрального банку зміниться, то зруйнується економічна стабільність, і ми її дуже дуже довго здобували. Добре, в глобальному сенсі, ми зрозуміли, хто такий центральний банк, а на рівні звичайних людей. Що треба знати їм? Як на них впливає діяльність Нацбанку і те, що їх ну, там то, зараз... знову ж таки, інфляція? Насправді, коли ви опитуєте звичайних uh -huh. людей завжди перше, що вони кажуть, що вихвилює найбільше, це зростання цін. Uh -huh. От за те, як швидко зростають ціни, в тому числі відповідає Національний банк. Не тільки він, не тільки, безумовно, але це завдання Національного банку робити все, щоб ціни зростали помірно. А як Нацбанк регулює банки, кредитування? Як відбувається ця історія? Ну, дивіться, по-перше, знову ж таки, те, що до 14 року банки кредитували без там затуляючи очі, і кредитувало все, що рухається. Переважно, це те, що все, все, що рухалось на рахунках у власника, але національний банк прийшов зараз 14 року і сказав: так, ми кредитуємо, але є такі умови, умови, умови жорсткі, які обмежують там кредитування і виставляють умови по оцінкам ризику при кредитуванні. Оце функція національного банку. Він приходить і каже, так: от ми бачимо, що якщо є такі ознаки, то це ризиковані кредити. І ні-ні ні. Такі кредити ми не робимо. Ми робимо так, щоб кредити поверталися. І зараз дуже багато людей каже, давайте стимулювати кредитування. Давайте стимулювати кредитування, бо інакше блава. -бла, давайте от це все в оборони знімемо. Єдине, що такий посил може простимулювати, це не повернення кредитів. Бо, власне, банки мають ставитися серйозно до ризиків. Тому оце робота Національного банку, щоб кредити поверталися і щоб банки не банкрутіли. Знову ж таки, це те, чого, на жаль, не було до 2014 року, і те, що призвело до, потім, до банкопаду. Тому що банки не обмежували, не, не регулювали, не, не дивилися, куди ви там даєте ті гроші. Да? Байдуже, там є тільки власником, байдуже, нехай буде власник. А чи можете ви зараз так сходу згадати якогось найефективнішого голову Нацбанку саме до 2014 року, або, можливо, навпаки, найудіознішого? Ну, дивіться, насправді, ну, ми всі пам'ятаємо пана Ющенка, да, як голову національного банку. Ну, і пан Гетьман, був, пан Гетьман, от, до речі, якого вбили, і якого пан Шапрам згадує, він угу. був дуже-дуже поважним банкіром. І на началь... Це ж на честь нього університет економічний Да, Так, да, він був гуру. Ну, Тобто він багато дуже зробив, і він просто поставив Ющенка і робив щось да? насправді, після мене це все була робота Гетьмана. От По запуску, в тому числі гривні, це все робота гетьмана, шалена робота. А, до цього був пан Стельмах до банкопаду. Да, вже його а, якось да, а потім пан Стельмах чомусь очолив наглядову раду Приватбанку при пані пану Коломойському. а потім чомусь виявляється, що ніхто не регулював Приватбанк. Ну якось так стається. А да? ще був Арсеній Яценюк так? Да? Арсеній Єценюк був дуже короткий термін, і він там був дос, дуже професійний. Він ніколи не очолював, фактично, він же був ІО, коли гібко пішов працювати до Януковича. Угу. І Арсеній Петрович, він розумна людина, і він той період часу, коли очолив Національний банк. Це ж був період першого майдану. Там були такі певні коливання, він їх погасив і досить грамотно. Тоді Національний Банк собі поводив. Це був короткий термін, тобто там не можна сказати про якусь політику, яку провадив Національний Банк і так далі, але в тій кризовій ситуації він впорався чудово. Так да, і дивіться зараз трохи про Рада НБУ. Хто вона я, я яким вона чином регулює чи не регулює Нацбанк? Я просто для себе розумію, що там з корпоратизацією реформою цей в Україні є звичайний банк, припустимо, приватний, хай буде державний, і в нього є наглядова рада. А оця рада НБУ є прототипом цієї наглядової Ні, ради? Немає в тому, от вони бажають бути з такими прототипами, з повноваженнями, а вони такими не є. А, а повинна бути взагалі в Нацбанку така наглядова рада? Ні, дивіться, в чому така, як в приватному, ні, ні. Чому? Ну, тому, як в Україзалізниці, як Е, Дивіться, чому ні? тому що ці люди, наглядова рада Національного банку, це є, е, їх призначають політики. Uh -huh. Якщо у цієї ради буде багато повноважень, це означає політичний вплив на Національний банк. А коли стається політичний вплив на національний банк, він починає обслуговувати інтереси політиків. А це дуже дуже небезпечно. Бо політики, ну в Україні ми розуміємо їх бажання, да? тому вони не мають мати таких функцій. Добре, і... а на що воно тоді взагалі треба? Її діяльність навіть статтею якоїсь сотою Конституції закріплено. Навіщо вона? Не знаю. Ну, зараз не знаю. Ну, дивіться, воно закрі... закріплено було в Конституції колись давно-давно. Потім е... є реформа банківська була зроблена, прописала закон про національний банк і мінімізували будь-який можливий вплив цих людей. Ну, от просто мінімізували, бо це вплив політиків. А політики це коли впливають на економіку, це завжди погано. Так і на цій ноті ми мусимо завершувати нашу програму. <зас> дякую вам за увагу. Говорили ми про Національний банк про всі події, що відбуваються довкола нього. Які це може мати наслідки? Сергій Фурса Інвестбанкір. Наталя Чекаль, дякую всім за увагу. Зустрінемось за тиждень. Хай щастить.